гуманізація показала кілька проблем, які стосуються кожного з нас. Передусім, здавалось би, за зовнішніми ознаками зміни тоталітарного маркування стоїть також те, наскільки добре ми знаємо власну історію. Декомунізація передбачає зміну назви, а не зміну аргументації. Тому що, наприклад, на Волині в Ковелі перейменували вулицю Піонерську на вулицю Піонерську, де пояснюючи це тим, що от є такий рух, як є такий вицей, як піонері, тепер воно в нас буде означати це. Так само були багато чути зводилося про те, що якщо раніше було щось названо Жовтнева вулиця на честь Жовтневої революції, то тепер хай воно буде назване на честь місяця теплого восени жовтень. Доводилося пояснювати і дуже чітко трактувати про те, що зміна назви – це не зміна аргументації назви. І багатьом людям доводилося вивчати заново ту історію, яка у них практично на слуху постійно. І найбільше, що дивувало, це безвідповідальність місцевої влади, яка просто, очікуючи осінніх у листопаді 2015 року виборів до місцевої ради, просто не хотіла піднімати питання перейменування вулиць, чи селищ, чи сіл для того, щоб виграти в вибори до місцевому рівні. І це привело потім до того, що довелося пояснювати навіть багатьом головам селищних рад їхні обов'язки. Тому що вони свою бездіяльність мотивували тим, що громада не хоче перейменування. Насправді громаду ніхто не питав. І знову ж таки, ми маємо таке цікаве явище, коли радянська влада дуже багато нас давала в 50-х роках, особливо 52-й, 54-й. Дуже багато, зокрема, наприклад, на Волині, назв сіл було замінено під таким приводом, що це застарілі і неблагозвучні назви. І з метою радянської пропаганди, з метою пропаганди саме комуністичної ідеології, давалися назви, які хотіла місцева влада. І радянська влада не питала нікого, хочуть вони таку назву чи ні. Вони просто це робили, і місцева, зрозуміло, що місцеві люди не мали сміливості заперечити, тому що вони розуміли, що їм коштуватиме ця заперечення, що це вже буде трактуватися як антирадянська пропаганда або як антирадянські виступи. Натомість ми бачимо сьогодні дзеркальну ситуацію, коли людям розказує, що ми можемо назвати вулиці, назвати міста, назвати села назвами, які будуть відображати нашу рідну історію, які будуть відображати наше ставлення до певних історичних подій, або просто навіть маркування тієї вулиці буде враховувати її розташування. Так? Наприклад, якщо вона десь там має кут, кутова, межова. І це теж важливо, тому що вона означає значно більше та назва, оскільки вона позначає певну територію. Бачимо ще одне, що були випадки такі, коли, наприклад, дзвонить голова сільради і запитує, а вулицю Гагаріна перейменовує? Задає питання, а хто такий Гагарін? І голова селищної ради дає таку відповідь, чула колись такого в школі. Оце ознака того, яку, на жаль, владу ми сьогодні маємо в плані історичних знань. Тобто те, і довелось пояснювати, що так, був такий перший космонавт в радянський період, і він не підлягає декомунізації, тому вулиці з цим іменем можуть залишатися. Натомість, наприклад, вулиці, названі іменем Валентини Терешкової, теж жінки-космонавтки, обов'язково підлягали перейменуванню, оскільки ця діячка, по-перше, вона ще жива, по-друге, вона є членом Державної Думи в Росії і голосувала за анексію Криму росіянами. І от, власне, знову ж таки, був випадок, коли дзвонила одна голова селищної ради, каже, що ж ви наробили? Ви перейменували мені вулицю визволителів. Питаю, а скажіть, будь ласка, що означає історія вашої вулиці? Чи ви знаєте? Та ні, ми навіть не цікавились, ніхто нічого не чув, не знає, звідки з'явилася назва така вулиця. Пояснюю, якщо
Вулицю визволителів було названо на честь визволителів 1939 року, то це не зовсім визволення, а це була окупація у західноукраїнських земель, і, власне, це підлягає перейменуванню. Якщо маєте на увазі визволення 1944 року, то це теж не зовсім чисте визволення, оскільки 44-й рік приніс на наші землі репресії, масові висилки, переслідування політичних опонентів і нові репресії, які радянська влада впровадила. Тому визволення тут досить таке умовне, кажучи. Ну і я ще третій факт питаю її, що коли у 41-му році на територію Волині прийшли нацисти, то були люди, які також зустрічали, зрештою, така якась традиція в історії, що і радянську владу, і нацистську владу завжди знаходилось комусь зустріти з хлібом сіллю. І кажу, може, кажу, з вашого села зустрічали нацистів з хлібом сіллю, вважали їх визволителями. І тому перейменовували. І от коли починаєш наводити такі аргументи, люди починають розуміти, що потрібно знати не лише якусь там глобально таку загальновідому історію, але навіть історію своїх міст, сіл, історію своїх походження на своїх вулиць. Декомунізація показала передусім проблему наших з вами історичних знань. Я кажу наші з вами, тому що я також в процесі перейменовування вулиць багато доводилося з'ясовувати біографії, іменами яких названі вулиці. Також багато чого для себе і почерпнула, і довідалася. І це стосується усіх. Я знаю, що в Польщі є така акція «Вулиці наших героїв», коли приходять до певних будинків і в поштові скриньки кидають там буклети, книжечки, листівки, щоб мешканці того будинку або тої вулиці знали, на честь кого названа, і могли пишатися людьми, іменами яких названі вулиці, де вони живуть. У нас поки що це все у процесі, хоча вже перші кроки зробити отаку, скажімо так, ліквідацію неписьменності на місцях уже також почалось робити. Декомунізація виявила також ще такий факт, як брак національної свідомості або патріотизму. Дуже багато людей кажуть, нащо нам перейменування, от ви дайте людям кращий рівень життя, зробіть спочатку економіку. 25 років в Україні ми чуємо про те, що нам зараз не до культури, нам зараз не до мовних питань, нам треба спочатку економіку. І в результаті оці розмови привели до того, що ми зараз маємо війну на території України. Тому що не можна ставити спочатку хліб, а потім думку, ідею, віру в Бога, патріотизм і батьківщину. Передусім має бути духовність, тому що не можна торгувати з власними, скажімо так, і духовними цінностями, і культурними, та історичними. І, власне, доводилося пояснювати людям, що ми не можемо вирощувати патріотично налаштоване населення, якщо воно змалку звикає до радянських нас, до вулиць радянських, живе на площах Леніна, споглядає пам'ятники Леніну. І, зрештою, є ще один дуже сильний моральний аспект. В Україні немає жодної родини, яка б не постраждала внаслідок нацистських і радянських тоталітарних систем. І зберігати символіку цих тоталітарних режимів – це ображати пам'ять тих людей, які втрачали своє здоров'я, які втрачали своє життя в боротьбі за незалежність України, які страждали від цих тоталітарних систем. І от ми не маємо права бути настільки морально жорстокими по відношенню до них. І, власне, декомунізація, перейменування оголило питання, які передусім від зовнішніх ознак, так, маркування, переходять у площину духовності, моралі, знання
І ми бачимо, що дуже багато нам ще треба працювати не лише з людьми, які живуть на вулицях і не знають їхніх назв. Нам всім потрібно працювати над своїми знаннями в історії, над своїми знаннями в культурології України. І, власне, нам потрібно працювати над тим, щоб наші діти в школах теж отримували такі знання, які дали б їм можливість закріпитися на усе життя і використовувати це надалі.